Пречиста Богоматі, Всецариця, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєї, що закону до нас принесено. Поглянь на дітей Твоїх важкими хворобами і обтяжень, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають. Зціли хворих людей Твоїх, Всецариця, милостива. Розумні руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони з наряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм хворим. Як живі сущі з нами, молимось перед іконою Твоєю, Владичице. Простягни руки Твої, повні зцілень, радості, скорботних, печалих утіху, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Трійцю. Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь. Чудотворна ікона Богоматері, принесена до нас.